Стартовий відрізок першої чверті 0-7 на користь гостей. Протягом першої чверті криворіжці тримали перевагу, але за півхвилини до кінця чверті миколаївці виграли першу десятихвилинку – 22-17. Господарі закінчили першу половину зустрічі з рахунком 42-29 на свою користь. У третій чверті криворіжці скоротили своє відставання 63-53 після третьої десятихвилинки. В останній чверті за 3 хвилини до кінця зустрічі гості вийшли вперед – 69-71. Втім, перевагу не втримали, і господарі завершили матч з перемогою 84-80 на свою користь і вийшли до чвертьфіналу Кубку України. Найрезультативнішим гравцем матчу став Квентін Петерсон, який назбирав 31 очко. Тренер гостей Сергій Корабльов каже, сьогодні він задоволений грою команди. Сьогодні дійсно приємно, якби і за команду було. Сьогодні дійсно приємно, якби і за команду було. Шанс був навіть перемогти, я так думаю. Так, відіграти ці 36 або 37 очок, які програли вдома, було складно. Але хоча б повинні були гідно зіграти і показати нашим вболівальникам, які вболівають за нас, що ми дійсно, ця домашня гра була великим винятком. Тренер МБК Миколаїв каже, незважаючи на перемогу, команда не грала якісно. Деякі наші гравці дуже невпевнено зіграли в захисті, дуже невпевнено. Ми, мабуть, пропустили декілька швидких проривів суперника. І гравці Кривбасу почули кров, і було легко грати потім. Але ми не дуже якісно перестроїлись, і качелі були до кінця гри. МБК Миколаїв зіграє в одній четвертій фіналу Кубку України з переможцем пари «Київбаскет» – «Черкаські Мавпи». Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.